978 громадян, в основному України, мають статус осіб, що постраждали від торгівлі людьми. Це дані Мінсоцполітики, починаючи з 2012 року. З них 368 – це жінки, 519 – чоловіків та 88 – дітей, 32 – хлопчики та 56 – дівчаток. Левова частка з них зазнали трудової експлуатації. Далі по рейтингу – сексуальне рабство. Менше втягнуто у жеребкування, злочинну діяльність, вилучення органів, продаж дітей, сурогатне материнство та використано у збройних конфліктах. На Закарпатті надано статус з 2013 року 32 особам, встановлено статус постраждалим. У 2018 році було 3 особи, у 2019 році 4 особи. За 2020 рік, друге півріччя і 2021 рік ні одного статусу не було встановлено. Це є позитивна динаміка. Україна, до речі, знаходиться в другій групі по протидії і боротьби з цим явищем. Для Закарпатської області більш характерно це втягнення в трудову експлуатацію, це спроба вивозу молодих дівчат, жінок за кордон з метою сексуальної експлуатації. І, на жаль, дуже таке доволі останні часи поширене явище, як примусове жебракування не тільки дітей, але і осіб з інвалідністю, маргінальних груп, залежних людей. Допомогу жертви торгівлі людьми можуть отримати від держави, громадських і міжнародних організацій. Проте політика європейської спільноти направлена на попередження проблеми. Так, в Україні діє низка програм і реалізовується чимало соціальних проєктів щодо різних напрямків протидії торгівлі людьми. Крім того, можна скористатись національною гарячою лінією. Працює вже з 2013 року в Україні. Тільки за цей рік, за фактично 6 місяців, було більше 11 тисяч звернень на національну гарячу лінію. Можливості, які людина може отримати інформацію стосовно безпечної подорожі за кордон, стосовно питань працевлаштування як в Україні, так і за кордоном, безпечного і легального працевлаштування. Також людина, якщо вона постраждала від різних видів експлуатації, вона буде перенаправлена до державних структур, до громадських організацій за допомогою. Постраждалі можуть також звернутися по допомогу до підрозділу міграційної поліції Закарпаття. А слідкувати за інформацією можна на їх сторінці у Фейсбук. Протягом 2019-2020 років, що було реалізовано нами два провадження, саме особи, які звернулися з заявою, після чого було проведені відповідні заходи. В прошлому році був затриманий громадянин Кіровоградської області, який мав намір вивезти двох дівчат в Словацьку республіку. Був затриманий. У 2019 році було затримано особу жіночої статі, яка також возила двох осіб. Також було затримано. Зараз, на даний момент, в зв'язку із карантином, який почався з березня місяця, чуть проблематика. Лише за 2020 рік 1680 осіб звернулися по допомогу до Міжнародної організації з міграції з питань працевлаштування за кордоном. Це рекордна кількість звернень. За 6 місяців поточного року вже 511 залучені у програму підтримки постраждалих. Тенденція до зниження має місце завдяки співпраці владних структур, органів соцзахисту населення та поліції. Організовується комплекс навчань для представників районних державних адміністрацій, які відповідають за питання проведення процедури встановлення статусу відповідного, а також і для представників територіальних громад. Такі навчання, як вже було сказано, будуть проведені вересень-жовтень орієнтовний період. Щодо місцевого рівня, то на місцевому рівні Департамент соціального захисту населення, як структурний підрозділ обласної державної адміністрації, керує і займається питанням протидії торгівлі людьми. Недостатні поінформованість та спроможність органів місцевого самоврядування у сфері протидії торгівлі людьми, відсутність програм для постраждалих та надання їм допомоги. Такі основні проблеми стоять наразі перед суспільством. У свою чергу, керівництво області звертається до краян не бути байдужими до цієї проблеми та боротися з цим ганебним явищем.